продовжуємо серіал «До Дня Незалежності» про українців, які зробили великий внесок у створення нашої держави. Сьогодні про головного ідейного лідера Михайла Грушевського, який завдяки своїй історичній праці та політичним ініціативам зберіг в українцях прагнення до суверенітету, розповідає Лук'ян Сельський. Прагматики твердять, що в Україні не було людини, здатної ідейно об'єднати всю державу. Героя, готового взяти на себе ношу очолити владу, але не схильного за неї воювати. Політика, громадського діяча та вченого, величнішого від Михайла Грушевського. Майже сотня років минула відтоді, як Україна на короткий час знову отримала шанс стати незалежною. Тодішні еліти здебільша, на жаль, не були готовими до такої рішучості, бо надто довго Києвом правили російські царі. Втім, підсвідомо, навіть захоплені думками про нерозлучність Росії та Малоросії, українські державотворці таки прямували до суверенності. Одним з головних поштовхів стала наша історія, вперше сплетена у єдину канву і описана у 10 томах фундаментальної праці знаменитого вченого. Ми намагаємося побачити Грушевського не лише найвидатнішим істориком, це правда, більше ще навіть не народився, не лише політиком, якому доля відвела надзвичайно важливу роль. Інша справа, чи була об'єктивна реальність використати той шанс? Шанс був, але події 1917 та 18 років розвивалися надто блискавично. Підбадьорені захопленням влади у Росії, українські митці, науковці та політики утворюють у Києві Центральну Раду, своєрідний парламент, який допоміг уникнути розколу між прибічниками незалежності України і прихильниками її автономії у складі Росії. Головою обирають беззаперечного авторитета Михайла Грушевського. Російські більшовики ж не сплять, і того таки 1917 року планують захоплення України. Тим часом Центральна Рада, не сприймаючи радикальності у рішеннях, чимало оглядаючись на Москву, видає 4 універсали, у яких поступово посилює ідею суверенітету. Михайло Грушевський до останнього не вірив, що Росія пролє стільки української крові. Він проявив себе як якийсь самостійник. Лише після того, як війська Муравйова розбомбила його будинок і померла мама, для нього це був такий виклик. І він пише серію статей, яка називається «На порозі нової України». Це найбільш жорстка, така патріотична, я б сказав, антибільшовицька і антиросійська публіцистика Грушевського. Навесні 1918 року Центральна Рада більше не існує. Втім, сяку таку незалежність від Москви ще вдається втримувати. Головно завдяки твердішій руці гетьмана Павла Скоропадського. На пропозиції співпраці Грушевський реагує відмовою, йде у підпілля і багато працює. Та гетьманщина тримається недовго. Зрештою, через тотальні внутрішні чвари, колишні соратники Грушевського, Володимир Винниченко і Симон Петлюра остаточно приводять до України більшовиків. Колишні члени Центральної Ради, які не встигли вчасно емігрувати, майже всі гинуть від рук комуністів. Грушевському вдається дивом вціліти. Ще з півтора десятиліття і в еміграції, і після повернення до України він працює над багатьма науковими працями, серед яких головною перлиною постає історія України Руси. Це було фантастичне відкриття, на мою думку. Ми вже мусимо його перейти, бо ця так звана народницька школа, вона відіграла свою роль в кінці 19-го, початку 10-го. Власне, на цій основі і поставала Центральна Рада. Тут треба говорити не просто про термін «Русь», тут треба говорити більше навіть про термін «Україна-Русь». В цьому терміні, можливо, найбільша політична візія Грушевського, не лише історична соборність. Відсутність зрілого прагматизму, досвіду системного державотворення, летаргійні, невизрілі мрії про те, як має виглядати Україна початку ХХ століття, врешті знищили її. Звісно, Михайло Грушевський це розумів. Але ж його візія перебувала далеко поза тим часом. Лук'ян Сельський, Андрій Біньковський. Факти ICTV.